Та чи готові лікарні до порятунку пацієнтів, особливо у важких випадках, велике питання і яскравий тому доказ – кричуща подія у Жовкві на Львівщині, яка шокувала всю країну. Там двоє пацієнтів, які перебували на апаратах ШВЛ, задихнулися через відключення електрики. Нині в лікарні, де сталася трагедія, працює урядова комісія. Вона має з'ясувати, чому не був підключений генератор, передбачений спеціально для таких випадків, адже у місті вже ходять чутки, що він у момент аварії взагалі перебував геть в іншому місці. Христина Гашенко з'ясувала всі подробиці. Трагедія сталася у п'ятницю ввечері. Саме тоді через несправність запобіжника енергетики у лікарні вимкнули світло. В цей час у реанімації через дихальну недостатність померли двоє пацієнтів. Серед них 66-річна мама Василя. Жінку лікували від двосторонньої пневмонії, викликаної коронавірусною інфекцією. Хлопець розповідає, стан у матері покращувався, лікарі прогнозували одужання. Трагічний момент у реанімації поруч знаходився брат, який і написав про ситуацію зі світлом. Він мені написав смс-ку, в коридорі світло є, а в реанімації немає. Я кажу, чому не дали якоїсь переноски, якогось продовжувача, чому не підключили ті апарати? Я не розумію. На мою думку, якби було все вчасно надано, то мати була б зараз жива, і я б зараз провідав би її. Директора медзакладу в лікарні сьогодні немає. Він від тієї ж п'ятниці на лікарняному. А його заступник пояснити, чому медобладнання не під'єднали до електроенергії, не може. Як і те, чому запасний генератор зберігали в гаражі. У нас бувають поломки, в терапії минулого тижня було відключення світла. Чому не принесли той з гаража в реанімацію? Бо думали, що відновиться постачання швидше. Через трагедію в лікарні міністр охорони здоров'я Максим Степанов пообіцяв створити спеціальну комісію для перевірки. Наразі в медзакладі працює лише обласна комісія. Результати чиновники обіцяють оприлюднити уже завтра. Зараз працює комісія, відповідно проводиться слідство. І з результатами комісії, зокрема департаменту, повинні бути подані завтра валіді довідки. Окрім того, проводиться слідство, яке чітко встановить, чи причина смерті була пов'язана з тою ситуацією, яка сталася. Також комісія повинна з'ясувати, чи дійсно генератор знаходився у гаражі, бо за неофіційною інформацією він міг бути вдома у керівника медзакладу. Чи був генератор дійсно на дачі, чи був він в гаражі, де він був і так далі. Це встановить комісія. Єдине, чітко відомо, що генератори були закуплені і були. Оце, якщо це дійсно настільки халатне ставлення адміністрації до питання в того, що пропало оживлення і комусь просто було ліньки, чи був відсутній енергетик на об'єкті, і мало того, нікому не сказати про те, що сталося, ну я особисто трактую це як халатність. Після трагедії у Жовківській райлікарні на Львівщині перевірять усі 22 ковідні медзаклади. Особливу увагу приділять системам подачі кисню та додатковим джерелам електрики. А в поліції порушили два кримінальних провадження. Якщо винного знайдуть, йому загрожуватиме до 8 років позбавлення волі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.